Прем'єра. Поет, провісник, геній, мученик. Чи звичайна людина, що стала заручником власної слави? Вдягав різні маски, це правда. І юродивого, і пророка. Що відчував Тарас? Шевченка ошеломили оваціями, а Достоєвському хлопали много, но далеко не так. Чи справді хотів він цього визнання? Стояв, і вдруг повернувся, і вийшов, не розкрив рта. І чому тікав від любові? Шевченко обращается к своему приятелю, чтобы тот взял и сжег все его подарки на глазах Лукерії. Не люби. Тарас Шевченко. 200 років самотності. Он знает, что он фактически подписывает себе приговор. Невідомі факти. Невідомий Кобзар. У неділю об 11:00 на Інтері.